Gentlemen, listen close. We're going to push forward to the station. The town is swarming with monolith bastards and other scum, so keep your eyes open and cover your backs. That's it. Check your guns. We'll advance along the lane. Stand by 15 seconds. You must be the marked one. Barkeep spoke of you. Let's try and break through together. I know the path to the station. Go! Получи-ка!
right in the center of Pripyat. Keep quiet. Monolith's headquarters are close by. Move on. We're about to make it to the station. Бачили, як я його? Свалота!
А ось таке хтось знає? Якось оцей дочь бувалий сталкер та новачок з зоною. Тут раз, в одному місті бувалий раптом зупиняється, як вкопаний. І так тихенько каже молодому. Чуєш, оце зараз повільно йди он до того дерева. Пуголовок зелен на шпинках, ледь знаєте, чи не поповз, аж упрів. Ну, доліз якось, стоїть, руками показує, а далі що робити? А бувалий радісно так, як заволає. А, так я і знав. Брешуть! Брешуть, що тут аномалія. Точно брешуть! Так вже якось воно... Я тут пригадав. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору, а там суне руку до намету і каже: «Водички, попити». Отак. І як ото хтось не дасть чогось сьорбнути або назовні полізе, приб'є він того. Раз було хлопець один, пожартувати вирішив. Вилізти познав.
силами! Підвалило.
Зашибем! Разболотим! Разболоть! Нет!
ее... О, мать вашу! Здорово! Зацепила меня! Ах, ё... Эй, ты! Ты не думай, ты от нас еще не ушел! Зашибем! Ничего, не уйди! Здорово! Зацепила меня! Держи от меня!
Виходиш! Виходь!